Ну, а починаємо ми з туру. Останній поєдинок осінньої частини чемпіонату, а можливо, взагалі останній в історії. Запорізький «Металург» зіграв у Києві, незважаючи на те, що це був домашній поєдинок, але запоріжани вирішили його провести у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Зіграли вони проти київського «Динамо». Чесно кажучи, спортивного інтересу цей поєдинок навряд чи він мав спортивний інтерес, тому що те, у якому стані зараз перебуває команда Анатолія Чанцева, назвати, знаєте, такою серйозною командою, яка готова до якихось певних звершень, неможливо. Так воно і вийшло, київські динаміці просто своїх суперників навіть і не помітили. Їхній шлях до Києва, як приклад ситуації у клубі. Запорізький «Металург» на матч проти «Динамо» виїхав зранку в день гри. Футболісти провели в автобусі півдня і прибули на стадіон за 2 години до матчу. Я з дитячої школи «Металурга» не їздив в таку далеч в день гри. Ми приїхали за 2,5 часи гри до гри, і тяжко було, дуже тяжко. Їхали 8,5 годин. Вони розім'яли м'язи, провели тренування і випробували поле, на якому мали грати проти чемпіона України. Після розгрому в Луцьку і заяви запорізьких уболівальників, що їхня команда грала на тоталізаторі, у Києві багато хто очікував нового рекорду результативності. Мало того, психологічно тяжело після таких поражень, плюс тебе ще на кожному інтерв'ю, там де-то ти смотриш і як просто поласкають, говорять, що все, всі здають ігри, не хочуть працювати. Та як не хочуть працювати? Пацани, некоторим пацанам не то, що там на буці денег нет. Не можу навіть слова підбирати, та ситуація, яка у нас відбувається. Мені просто немножко задіває те, що ваші ведущие программы там говорят, что мы цирк устраиваем. Ну, пусть бы они окунулись в эту атмосферу, побывали в нашей шкуре. Я не знаю, кто был клоуном в этой ситуации. Если они говорят цирк, то, может быть, и они там клоуны, там, ваші ці ведучі. Середній вік «Металурга» у матчі проти «Динамо» склав 20 років. Єдиний футболіст, який був основним на початку сезону і грав у Києві – Орелесі. Тому не дивно, що гравці «Динамо» після матчу не могли назвати жодного прізвища суперника. Ні, нікого не знаю, чесно говоря. Знаєте, проти нас грав в першому кругу темненький парень. Він грав проти нас. Орелесі, по-моєму, і все, більше я там нікого не знаю. Многих, звісно, не знали і перший раз побачив, але наша задача – виходити і грати, а проти кого, скажімо так, була тренування з повищеною відповідальністю. У нас половина колективу ще Ю-19 не пройшли. От вчора грали тільки Ю-19, декілька хлопців в дублі, а тут вже в прем'єр-лізі грати. Звісно, нікого там не знають. Не хочу нікого ніяк із них там оскорбити, але просто ребята. Они доигрывали. У нас люди уходят, увольняются. И тех, кто есть, мы берем с каждой игрой новые проблемы. С каждой игрой Каплиенко травмирован. Жураховский уволился, Гвилья уволился. Старшие ребята не играют. У нас каждая игра – это, знаете, я утром просыпаюсь в очередной день, я не знаю, за что хвататься. У Сергія Риброва проблеми значно приємніші. Кого поставити у стартовий склад команди, де гаряча конкуренція за кожне місце? Петрович у цьому сезоні зіграв найменше матчів серед усіх півзахисників команди. Але проти «Металурга» знову вийшов у старті. В 3-му матчі чемпіонату поспіль. Як і кожен футболіст, я хочу постійно грати у стартовому складі. Я працюю натхненно на тренуваннях, чекаю на шанс і думаю, тренери це бачать. Найзручніша позиція для мене – опорна зона півзахисту. Але і в центрі оборони я також розумію, як потрібно грати. Я не лише відбираю м'ячі. Мені подобається комбінувати, грати швидко і починати атаки команди. В опорній зоні Петрович має щонайменше одну перевагу над конкурентом Рибалкою. Він значно краще грає на 2-му поверсі. Проти «Металурга» Петрович саме головою забив свій дебютний гол за «Динамо». Ух ти, який гол! Ростислав Петрович, дебютний? Дебютний гол сербського півзахисника «Динамо». Перед цим рахунок у матчі знову після стандарту відкрив Андрій Ярмоленко. Цей гол став 8-м для найкращого бомбардира «Динамо» в чемпіонаті. Команди на полі вирішували різні завдання, як і вболівальники на трибунах. Київські дивувалися низькій відвідуваності матчів «Динамо» у своєму місті, а запорізькі внесли головного акціонера своєї команди до списку, м'яко кажучи, неавторитетних людей. На 2-й тайм Рибро випустив Беланда та Гусєва замість Гонсалеса і Ярмоленка. І «Динамо» зіграло навіть результативніше. Спочатку Гармаш забив сам після передачі Морозюка, а потім віддав на Теодорчика, який відзначився вперше у нинішньому чемпіонаті. Такий спокійний та прогнозований хід гри могли призупинити тільки вболівальники. І вони знову це зробили. Густий туман від фаєрів немов нагадував.
Попереду на «Динамо» очікує ще не один матч за порожніх трибун. К сожалению, у нас люди ще не поняли. Вони хочуть йти в Європу, але нічого для цього не хочуть робити. Всі болельщики говорять о том, що як це все прискорбно, що ми два матчі граємо без зрителей, але продовжують робити те ж саме. У кінці матчу Олег Гусєв зробив дубль і вийшов на друге місце в команді серед бомбардирів сезону. Шести м'ячів вистачило для завдання мінімум «Динамо» і «Металурга». Перші провели хороше тренування перед «Макабі», другі пропустили менше, ніж у Луцьку. І це уже позитив. Я рад тому, що ніхто не обіжається, всі працюють. Ви бачили, як вийшов Юнес на полі, як вийшов Олег на полі, як вийшов Артем. І всі інші в роздівалці зараз підтримують друг друга і всі розуміють важливість наступної гри. Нам була поставлена задача доіграти першу частину чемпіонату. Ми цю задачу зробили. Звісно, результат удручаючий, що тут говорить. Ну, повторю, что ребята просто попали искусственно сюда. Они, многие из них, даже, может, и они не попадают в состав Ю-21 или выходят на замену. После этой игры уже надо сказали, чтобы ребята приходили, писали заявление на увольнение. А было объявлено, что последний день, это 16 декабря, когда уже будет клуб ліквідирован. Тепер «Металургу» потрібно знайти патологоанатома або хорошого, кваліфікованого і бажано багатого лікаря. Доктор! Ну, по-перше, хотілося б відповісти на репліку пана Чанцева. Справа в тому, що я готовий вибачитися перед ним, якщо він щиро скаже, що те, що запорізький «Металург» виробляє на футбольному полі в осінній частині, називається футболом. От ви як вважаєте? Футбол? Лично моє мнення, звісно, ні. Сергій Вікторович. Ну, сложно назвати це футболом, на самом деле. Знаєте, якби говорити про те, що там хтось би опинився на нашому місці, окунувся в нашу атмосферу, ви ж не знаєте, яка в нас атмосфера? Я б вам так само порадив окунутися в нашу атмосферу і говорити те, що відбувається на футбольному полі. І чи ви знаєте, що після деяких поєдинків не хочеться виходити в ефір? Насправді. Після деяких. Так може краще припинити це все і все, і закінчити. Знаєте, цей поєдинок, знову ж таки, обговорювати сенсу, напевно, немає там моментів, які там відбувалися на полі. Просто ще раз дивимося моменти, як збивалися м'ячі в ворота Запорізького «Металурга». Я висловлю свою точку зору. У мене таке враження, що в нас зараз на даному етапі футболістів, яких можна показувати по телевізору, нема на 14-16 команд, на 14 команд, на 12, на 10 команд. От у нас приблизно футболістів на 10 команд. Решта все, це вже треба відрізати. І свідомо відрізати, тому що такі от матчі, вони роблять антирекламу футболу взагалі. Просто антирекламу. Сергій Вікторович. На самом деле, разговоры об этом шли еще летом. Я не знаю, это, наверное, все-таки в какой-то степени виноваты и журналисты, и мы, наверное, эксперты, потому что хотели как можно больше команд, хотелось, чтобы были 16 команд, наверное, чтобы, наверное, зрелищнее было каким-то образом футбол. Но мы все видим, что 10 команд для украинского чемпионата на данном этапе. Ну, 12. Я просто порахував, что, розумієте, 10 команд не получается чемпионат, потому что дуже багато турів. Як на мене, ми просто після цього поєдинку знову ж таки, знаєте, аналізували собі, як це все має виглядати. От для мене 12 команд оптимальний варіант. Це два кола, потім дві шестірки, одна б'ється за збереження прописки, інша за Лігу Європи, за Лігу Чемпіонів. І все це вмістити в 32 тури, оце оптимальний варіант, у нас виходу немає. Якщо ми зараз продовжимо, будемо рятувати отакі от команди, відтягувати оці всі емоції, відтягувати оце все, що відбувається на футбольному полі. Агонію. Ну, то все те ж саме буде. І буде ще хуже, тому що ми вже півгода об цьому говоримо. А видим, что к концу чемпионата оно еще, наоборот, эта картинка в развернутом виде, но это просто ужас. И то, что сегодня происходит на футбольном поле, то правильно вы сказали, что иногда даже здесь не хочется находиться, потому что не о чем говорить. Мы приходим для того, чтобы обсуждать футбол, но происходят вещи не в футбольной тематике, поэтому очень сложно. Нас просто, кажут, с отъездом легионеров, нас просто, вот залишилися футболисты, рівня прем'єр-ліги. От їх, знову ж таки, як на мене, команд на 10. Я там рахував собі, виписував, їх приблизно 250 чоловік, які можуть реально грати на хорошому рівні. Можна ще дві команди там додати для того, щоб додати якусь конкуренцію. І зараз ніяких вже не має бути сумнівів в тому плані, що що робити далі. Зараз штучно підтримувати 14 чи робити 16 команд, видумувати якісь нові формати, нічого не дасть. Ми зараз повинні прийти до того, що нам треба обрізати, зробити крок назад, дати можливість деяким клубам переінсталюватися, таким як Запорізький «Металург». Можливо, їм варто опинитися внизу, потім через деякий час вернутися. Ще інші клуби, які в нас мають проблеми. Тому що, що б ми там не говорили, ми розуміємо, що меморандум не виконується в багатьох клубах. І ми розуміємо, що будуть проблеми великі. І що деякі клуби, просто борги, вони, якби, знаєте, накочуються. Їх треба просто відрізати, виходу нема.
Якщо ми... Да, Сергій Вікторович. Ну, тут, на самом деле, і болельщикам нужно смотреть, потому что болельщикам мы, получается, тоже не уважаем, потому что мы показываем по телевидению такие команды, которые, скажем так, они вообще не заслуживают. И люди, как бы, смотрят и по телевизору, но хотят люди посмотреть на Динамо Киев, но хотят, чтобы Динамо Киев играл с достойным соперником, чтобы Шахтер играл с достойным соперником. А что мы видим? Мы видим избиение постоянно, избиение, избиение. Ну, но просто, что люди... Красят, які... Это чемпионат и... Люди, які повинні відповідати зараз за український футбол, не повинні просто зібратися, розумієте? Деколи хірургічні методи, отакі, вони на даному етапі, ну, знаєте, якби, вони потрібні. Іноді хірурги роблять, знаєте, як в одному з фільмів казалося, що ми робимо боляче для того, щоб потім було легше, для того, щоб потім було простіше. Зараз треба просто відрізати. Цинічно просто відрізати, намагатися зберегти рівень прем'єр-ліги, для того, щоб це можна було показувати по телевізору, для того, щоб повернути знову ж таки вболівальників на футбольне поле, щоб ми не мали рахунків 1-9, 0-6, 7-3, які в нас зараз на даному етапі, воно, ну, знаєте, таке враження, що ми граємо не футбол, а в хокей. І все, більше виходу нема. І я зараз просто закликаю от футбольну громадськість, так само от, там прем'єр-лігу, Федерацію футболу України, дуже щільно подумати над тим. Не треба штучно доштуковувати те, що не поміщається, його треба просто зараз на даному етапі відрізати і чекати, допомагати, щоб ця команда коли-небудь поверталася назад. Іншого виходу просто немає. Інакше ми просто вб'ємо футбол. Просто його заженемо.